Вже не вперше зала дитячо-юнацько-спортивної школи «Юність» приймає спортивні поєдинки. Цього разу це родинні змагання в рамках всеукраїнського фестивалю «Тато, мама, я – спортивна сім'я». 24 березня відбулися саме міський, білоцерківський та київський обласний перший і другий етапи. Тут зібралися найсильніші сім'ї. Я хочу вам кожному побажати перемоги. Фестиваль проходить щороку. Цього разу за призові місця змагаються 15 команд з Білої Церкви та району. Сім'ї у різноманітних комплексах вправ мусять довести свою спритність, витривалість і командну роботу. Найкращих обирає авторитетне журі. Насамперед, просто кожна родина, вона може проявити себе саме свої фізичні можливості. І от такі от заходи, вони дійсно гуртують людей, гуртують і не тільки білоцерківців, але й тих, хто до нас приїхав, гостей. Вправи тут під силу кожному, адже розраховані вони окремо під татусів, матусь і дітлахів. За декого прийшли вболівати цілими командами. Переможцями в обласному другому етапі фестивалю «Тато, мама, я – спортивна сім'я» стала білоцерківська родина Фесенків. Наші земляки вже скоро поїдуть захищати честь Білої Церкви на фінальному всеукраїнському етапі фестивалю. Сергій Нечитайлов, В'ячеслав Кліпач. Новини телеканал «Крокус».